Олександрійський протитуберкульозний диспансер понад півроку стоїть пусткою. Незважаючи на потужну матеріальну базу, його за призначенням не використовують. Лише кілька охоронців слідкують, аби майно не розкрадали. Ворога ми замітили, вони зірвали решетку, сторож побачив, утік, составили акт. І все. Аби вберегти заклад, олександрійські активісти ще два роки тому влаштували акцію. Під ворота принесли символічну труну із іграшками. Так намагалися привернути увагу влади до проблеми фінансування диспансеру. І тоді спрацювало. Рішення про закриття депутати Кіровоградщини не підтримали. Отсрочили, оттягнули ми время закриття нашого диспансера. Потом, когда слухи опять ходили, не слухи ходили, а когда опять хотели закрывать, я так понял, что это никому не надо. Але ж торік протитуберкульозний диспансер таки закрили. НСЗУ профінансувало лише Кіровоградський обласний, тож Олександрійський утримувати нема за що. Наразі хворих приймають у протитуберкульозному кабінеті у поліклініці амбулаторно. На стаціонарне ж лікування до Кропивницького відправляють у крайньому разі. Ті, кому немає де проживати, вони закінчують курс лікування в умовах обласної тублікарні. Ті, у кого є місце для проживання, домашні адреси, ті, хто які звільнилися з місць позбавлення волі, в них є дом, адреса, вони лікуються амбулаторно, ми їх контролюємо обов'язково. З часом вони розуміють, що їм це потрібно. Вони виліковуються, і є результати позитивні. У нас 8 хворих за прошлий рік закінчили лікування. Медики кажуть, вилікуватись від туберкульозу за новою схемою можливо. І довічний облік не потрібен. Головною проблемою є вчасне виявлення хвороби. Люди нехтують профоглядами. Тому на облік беруть навіть пацієнтів, в яких відсутня декларація з сімейним лікарем. А хворі, що вчасно приймають ліки, загрози суспільству не несуть. Науково доведено, що Під час початку лікування, через 3 тижні, хворий вже стає епідемічно безпечним. Він не є для оточуючих загрозою. Тобто, якщо він навіть і виділяє мікобактерію туберкульозу при кашлі, розговорі, вони вже не можуть визвати захворювання в іншому організмі. Однак активісти вже мають приклад негативних наслідків реформи. Одного хворого не встигли довести до Кропивницького. Взялся у двух помощников, одеяло, думаю, сейчас в одеяло погрузим в тубдиспансер, направление, рентгены, и в Кировоград отвезем его. Приезжаем туда, выходит его брат уже весь в слезах, говорю, что такое. Начал его переодевать, там эту свитер с него стягивать, ну, на руках умер. Тим часом більшість олександрійських фахівців, що мали б вчасно надавати допомогу важким туберкульозним хворим, 8-й місяць стоять на обліку у центрі зайнятості. Нас вроді і не ліквідували. Ну так, у воздухі висим, нас троє, 4 із сторожем. Ну і тут 2 дівчатка. І все, більш нікого нема. Що ж робити з приміщенням Олександрійського протитуберкульозного диспансеру, вирішуватимуть на сесії обласної ради. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН.